Вибачте, у нас тут нарада нашої трійки. Комісії нашої. Комісії, да. Сьогодні у нас комісія складається з трьох чоловік. Добрий день. А, Людмила, здравствуйте. Добрий день. Честно вам скажу, я не буду скрывать, я не любил категорию за 30. Вот, честно вам скажу. Вот я всегда, когда мне казалось, вот я не знаю, что делать. Там не было там или какие-то группы более интересные, там, или молодежь как-то с ними возиться, когда старше и младше. Это как-то понятная история. Я дивлюся на цих молодих, гарних, обдарованих, дуже талановитих, неймовірних людей. І десь, можливо, я розумію, що вони дивляться на мене просто як, ну так, прийшла собі жіночка тут, чого вона тут ходить. В мені вони не бачать зовсім конкурента. Ну і бачила, ухмилочки, ухмилочки. І десь воно мене гнітить оце, і воно навіть мене присаджує. Ну це комплекси, я з ними борюся і буду боротися, тому що я знаю, що я прийшла сюди за мрією своєю. І неважливо, коли це настає цей час, тому що ніколи не пізно починати жити по-новому. В попередньому конкурсі плюсів було маса особисто для мене, тому що я люблю співати акапела, тому що я вибирала сама. Все-таки в мене десь було таке, ну, задоволення, що, що була ширма, врешті-решт. Можливо, ніхто не подумає нічого стосовно того, що, що я няня дітей Олі Полякової. Ну, подумати, що мене сюди там привела і мене просуває. Ребята, я вас всіх поздравляю, можете йти в лагер. Далі почалося для мене трошечки страшне таке правило наступного конкурсу. Висіли листочечки, там папірці на стенді, нам сказали, полетіли чи поїхали. Це був для мене дуже страшний конкурс в тому, що це от що ти взяв, то ти і маєш. Для мене це вже виклик, виходячи з того, що я дуже багато років мовчала. Ви мені дуже симпатична. Дякую. Правда. Ну, от как-то вот мне кажется, що ви дуже добра. І хоча тут многие говорят там, за кулісами, що ви тут по блату, що там Оля за вас там, значить. А до речі, Олі сьогодні немає. Сьогодні нету Олі, да. Я думаю, що це неправда. Все-таки ви талантливі, у вас така-то і своя ізюмінка, і я на вашій стороні. Так що ви не переживайте, показуйте хорошо себе. Спасибо. Хорошо? Що ви підготовили? Ой, смереку. Или що ви вирвали, я не знаю, як зараз сказати. Смереку вирвали, да? Так. Ну, Людмила, давайте. Удачі вам. Можемо підспівати. На краю села хатина, загляда вікно смерека. В тій хатині є дівчина, тату не йти далеко. Ой, смереко, розкажи мені, смереко, чом ти так ростеш далеко, чарівна моя смереко? Ой, смереко, розкажи мені, смереко. Мені подобається. Чом ти так ростеш? Чистий експеримент. Оля її заважала. Чарівна моя смереко. Ну, вона у нас одна така. Розкажи мені, смереко, чом ти так ростеш далеко? Чарівна моя смереко, ой, смереко, розкажи мені, смереко, чом ти так живеш далеко? Чарівна моя смереко. Люда, я думаю, вот я буду за вас сражаться. Пожалуйста, идите, ожидайте нашего вердикта. С кем це ты будешь сражаться? А ну-ка, давай. Та с тобой. Не знаю. Перелякалась, як завжди. Данилко сказав, що йому дуже я подобаюсь. Ну, мій голос подобається. От видно, що Оля Полякова заважала люди співати. Ні, вона просто смущала її. Вона смущала. Вона смущається, да. Тому вона така, такий чоловік не може рішити. Сидить Оля, яку вона бачила мільярд разів. І... Я от таких людей люблю, не знаю, вони такі позитивні, добрі. Народні. Да, да.